Нарешті це сталося. В Україні запрацювала система трансплантології. Уперше за 15 років у нашій країні пересадили серце. З бюджету виділили гроші на 100 операцій. Визначили мережу лікарень, де їх робитимуть. Одна з них, до речі, в маленькому містечку Ковель на Волині. І все це дає шанс на порятунок сотням, якщо не тисячам людей. Звісно, це лише початок, і попереду ще багато роботи. Потрібно запустити і реєстр донорів, і взагалі змінити ставлення людей до донорства. Та повторюсь, трансплантологія вже запрацювала, і вже є перші результати – це врятовані життя. Богдан Вербицький, далі. Тепер ти чувствуєш, що ти живий. Нагору, нелегкий такий підйом був. Ці кадри підйому на Гуверло нам показує Ірина Заславець. Дівчина свого часу перемогла рак. Нині Іра – відома волонтерка і засновниця Всеукраїнської платформи донорства. Минулої осені вона та десятки людей з пересадженими органами пішли в гори. З яким настроєм? Що би сказали зараз людям, які вас побачать? Завідуйте! Вони піднялися на найвищу точку країни, аби своїм прикладом підтримати донорство та розвиток трансплантології в Україні. Бо більшість людей з цієї групи отримали шанс на життя не на батьківщині, а за кордоном. Привал! Ми класно! Це пацани із серцями індійськими. 5 було з пересадженим серцем, 9 з пересадженими печінками, і решта із 27 були з пересадженими нирками. Частина – це ті, хто трансплантувалися в Білорусі, тому що лише в Білорусі, так? Нашим українцям пересаджують нирки і печінки. І таких операцій в Білорусі провели більше 4000. Це майже річна потреба трансплантації України. У нашій країні пересадок зробили в рази менше. Тільки 2018-го білоруси заробили на українцях 7,5 мільйонів доларів. В Україні про прибутки навіть мови нема. Хоча офіційно трансплантація в Україні працює ще від 1999-го. Та система виявилася паралізованою. От ви заходите в нову квартиру. З вами є діти, яких вам треба нагодувати, вам дають ложку і кажуть, вам дозволено готувати. У вас немає плити, у вас немає продуктів, у вас немає іншого посуду, у вас немає грошей, щоб це купити. У вас є ложка і вам кажуть, можна. А потім запитують, так чого ви не нагодували? Уся проблема в законодавстві, точніше в його відсутності. Старий закон уже не працював, новий і ще. Донедавна за трансплантацію лікарям загрожувала навіть кримінальна відповідальність. Результат виявився плачевним. Розвиток цілої медичної галузі загальмовано. Не було системи посмертного донорства. Можливою стала лише пересадка органів від рідного донора. Тож сотні людей, які не мали можливості зробити операцію за кордоном у тій самій Білорусі, просто помирали. Беруть голки, підкалують руку, і там є такі, від апарату веде такі, трубки. Так маленька Діана розповідає про гемодіаліз – важку процедуру, на яку приречені сотні людей з хворими нирками. Дівчинці робили гемодіаліз тричі на тиждень. Пересадка нирки була необхідна терміново. Донором погодилася стати бабуся. Я без вагань пішла і пройшла аналізи. І коли сумісність підтвердилася, то я дуже зраділа. Трансплантацію дівчинці зробили буквально півтора тижні тому в інституті Шалімова. Торік тут провели половину операцій з пересадки в Україні. Більше 60. Зараз готові робити втричі більше. Але питання полягає в донорському матеріалі. Потрібна розробка відповідної державної програми з відповідним фінансуванням для того, щоб ми в повному обсязі могли отримувати відповідний анатомічний матеріал, донорський орган для проведення трансплантації. Операцію Діані зробили безкоштовно завдяки ухваленому закону про трансплантологію. Тож процес нарешті зрушив з мертвої точки. З бюджету виділили 112 мільйонів. Їх розподілили на 10 лікарень. Цього, за рахунками МОЗ, має вистачити на сотню трансплантацій. Нарешті держава порахувала, скільки коштує ця операція. Серце 550 тисяч гривень, тобто понад півмільйона, нирка десь 350, печінка 850. Для порівняння, та ж печінка у Білорусі коштуватиме 3 мільйони гривень, серце більше 2. Тож на лікування за кордоном в українському бюджеті закладали грошей більше, ніж на розвиток трансплантології вдома. Та зараз перші 112 мільйонів нарешті почали освоювати. Через пару минут, я думаю, ми будемо брати серце вже. Це кадри підготовки до операції з пересадки серця. Трансплантацію проводять спільною бригадою у лікарні волинського містечка Коваль. Керує процесом Борис Тодуров. Донором органу став чоловік з відкритою черепною травмою. Дозвіл на трансплантацію дали його родичі. Рахунок йшов на години. В цей момент лежить пацієнт на столі, в грудях якого серця немає.
Він під'єднаний до апарату штучного кровообігу, і на моніторі поряд із пацієнтом просто лінія така, да, ниточка натягнута, тому що пульсу немає, серце всередині не б'ється. 30-40 хвилин магії, і на моніторі з'являється кардіограма. Надскладна операція триває 2,5 години. Результат у прямому сенсі на обличчі. Усмішка. Заходіть, приглашаю на роботу. На кофі. Першу пересадку серця в Україні після 15-річної перерви провели 25 грудня, другу – 3 лютого. Обидві – в Ковалі, після чого пацієнтів перевезли до Києва на реабілітацію. Прекрасно спортом займаюсь. Хожу, каже, утро. 1,5-2 кілометри. Це Василь Міговка. Чоловіку 55. Проблеми із серцем у нього виявили 5 років тому, після невеликого кашлю. Пізніше виявили, що цей буденний симптом – прояв серйозного діагнозу. В народі його називають бичаче серце. Це коли орган збільшений у кілька разів. Далі все за традицією. Здавалося б, безнадійне очікування. Ну, за 5 годин до операції. Я случайно їхав на Білу Церкву до своїх дітей із Закарпаття. Мені дзвонок іде. У поїзді син дзвонить старший, що так і так є серце. Чоловік поїхав разом із сім'єю до Ковеля. Приїжджаємо з сином старшим до Ковеля. Супруга не пускає, син, дочка не пускають, держать у машині. Я вискакую, вириваюсь і бігом до врачів. Ну, перший раз за 15 років робити операцію – це ризиковане діло. Ілі да, ілі ні. З паном Василем ми спілкуємося в коридорі Інституту серця. Ось там, лівіше, палата 16-річного Євгена. Хлопець ще тільки чекає на пересадку. В палаті читає книжку про хлопчика з механічним серцем. Минуло літо. Моє серце зупинилось на 3,5 хвилини. На початку розмови хлопець розповідає нам про свої мрії – отримати нове серце та познайомитися з Борисом Тодуровим. Привіт. Все отлично, вроде. Ми готуємося к серйозним зміненням в житті наших пацієнтів. І дуже сподіваємося, що ті люди, які сьогодні на листі чекання, це в більшості своєму молоді люди, получать можливість вижити. Та коли здійсниться головна мрія Євгена, поки невідомо. Він в листі очікування, а ми спускаємося на 3 поверхи нижче. Скажи, тобі зараз трошки краще, ніж було зранку? Так. Тут в реанімації 13-річний Богдан Хорульський. Хлопчик теж чекає на серце, але спочатку на механічне, аби мати змогу дочекатися трансплантації. Зробити її зараз неможливо. Стан хлопця критичний. Він 2 рази у грудні знаходився в реанімаційному відділенні. Проблеми з серцем у Богдана почалися після звичайного ГРВІ. Вірус дав такі серйозні ускладнення, що хлопчика зупинилося серце. Єдиний шанс – термінова операція. 5 з лишком мільйонів гривень. Для мене уявити я навіть не можу, скільки це грошей. Навіть кожна гривня, яку людина зможе перевести, це малесенький крок. Наразі не зібрали навіть половини. Перевести гроші можна на сайті Інституту серця чи за реквізитами. Лікарі запевняють, Богдан – боєць і дочекається механічного серця. А вже пересадку людського чекатиме значно менше, ніж зараз. Адже система трансплантації таки набирає обертів. У квітні мають нарешті запустити реєстр донорів. Богдан Вербицький, Геннадій Нікієнко та Володимир Дєдов. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер».